Отже, після такого жахливого обстрілу нашого цивільного сектору Смілянщини, ми побачили, що ми дуже згуртовані і дуже вміємо діяти злагоджено. На жаль, з негативним досвідом по Уманщині, але сьогодні ми набагато жвавіші і набагато дієвіші по порівнянню з першим прольотом. З самого першого дня був відповідно створений оперативний штаб реагування на надзвичайну цю подію, надзвичайну ситуацію, штаб ліквідації. Туди війшли представники комунальних служб, представники обласної влади, безпосередньо міста Сміли. І з самого першого дня ми розпочали повсякденну допомогу саме постраждалим. Тобто, саме перше, це треба було евакуювати людей постраждалих, надати медичну допомогу. Ми з цим досить вдало справились. На жаль, серед 9 постраждалих ми маємо одну загиблу жінку, Надія Іванівна. На жаль, травми були дуже тяжкі. Решта, у нас 2 особи ще знаходяться в лікарні, їм надається медична допомога, там буде все добре. Дитинка 15-річна теж, вона пройшла обстеження додаткове в обласній дитячій лікарні, у неї теж все буде добре, вона буде під спостереженням. Отже, така задача, коли ми переживали саме більше за людей, умовно кажучи, ми її пройшли. Сьогодні повністю відновлення комунікації, електропостачання, газопостачання на всі будинки, які не мали його, окрім оцих зруйнованих, які ми знесли. Мешканці звернулися з тим, щоб залишити колодязі, тому що тут глибина їхня 50 метрів, вона дуже гарна вода. Ми їх законсервували і у цих домогосподарствах вода, власне, буде залишатися та, яка й була до цього. Далі етап безпосередньо нашого відновлення, нашої реакції на цей обстріл. Ми маємо досить сильно зруйнованими 12 будівель. Всього на даний день, сьогодні, саме на цей час, до нас поступило 113 звернень громадян. Всі 113 звернень оброблені комісійно, тобто комісії пройшли до цих домоволодінь, подивилися, відреагували, склали відповідні акти. Окрім всього іншого, ми за цей невеличкий термін, тобто за тиждень, із 38 вщент зруйнованих дахів, практично 32 станом на сьогодні маємо відновленими. Звісно, 15 дахів – це були пошкодження такі від 50 до 100%, решта 23 – трошки менше 50%, але завдяки мобілізації нашої громади Черкаської, територіальні громади, які навколо нас тут знаходяться, навколо Сміли, це учасники райони Звенігородщина, Уманщина, Золотоніщина. Ми досить швидко сформували 14 бригад, які щоденно трудилися на відновлення дахів. І ми бачимо, що завтра мороз, післязавтра сніги, у нас дахи, оцих 38 дахів, повністю будуть відновлені саме цими бригадами. Ті люди, які могли своїми власними силами відбудуватися, ми щоденно, можна сказати, щогодину надавали будівельні матеріали, і вони самостійно відновили свої дахи. Окрема історія, звичайно, нам по вікнам. Що стосується вікон, ми, як завжди, з нашими партнерами з міжнародної організації GEM спрацювали. Вони сьогодні закінчують уже заміри. Ті заміри, які проходили в перші дні, вже є замовлення на вікна. Тобто ми зараз, вони пообіцяли нам все відкласти, першочергово зробити наші замовлення. Всього станом на сьогодні ми маємо 365 пошкоджених вікон, які ми будемо міняти. Сюди не входять оці 8 будинків, які ми бачимо, що вже це не 8 будинків, це вже 6 повністю зруйнованих, знесених під ноль, тому що ми їх будемо відновлювати. Вікна сюди, звісно, будуть замовлятися по факту, коли буде відновлення. Зараз ми активно завершуємо знесення пошкоджених будинків, ті, які не можуть відновлюватися абсолютно, тобто ми їх будемо будувати з нуля. У нас ці 8 будинків планомірно, по-волонтерськи розподілені між районами, тобто у нас кожен район буде відповідати за відновлення 2 будинків індивідуально. І ми переконані, що саме таким розподілом ми зможемо це все швидко відновити.
Будемо відбудовувати ось цей будинок від Черкаського району. Від Черкаського району. Так. Ще я голова благодійного фонду, будуємо разом. По срокам поки що важко сказати, тому що зараз морози будуть. Тобто вже якісь дні будуть простої. Але максимально швидко все буде. Бачите, вже завозять матеріали. І як тільки погода дасть, одразу будемо все робити. А на Черкаський район виділили два будинки. Це ось цей, біля якого ми зараз стоїмо. Так. Вірно? І ще який? Він заснесений? Так, його немає, вже он, де криниця стоїть із прапорцем. А, тобто ви будете відбудовувати, я зрозуміла. Ні, у нас два підрядники. Ми взяли цей будинок і інший підрядник той будинок. Все буде будуватись так, як і було до цього, по тим же документам, по тим же техпаспортам. Єдине, що дозволили міняти планування всередині, але саме цей будинок власники хочуть, щоб все залишилось так, як є. Ви спілкуєтеся напряму з власниками будинків? Ви будете працювати руки? Так, спілкуємось, так. Але ж, скажімо так, по будівництву то вирішує все керівництво міста нашого. Але ж будемо враховувати і побажання власників. Я дуже вдячний керівництву міста Сміли, району, громаді Смілянській, всім постраждалим, а це близько 300 людей, які досить згуртовано підійшли, досить з розумінням підійшли до цих питань і змогли без такої суєти спокійно володіти ситуацією, реагувати на команди, реагувати на цю непросту ситуацію, як виходити з неї. І ми сьогодні маємо вже такий потужний результат, який, мабуть, після прильотів в сусідніх областях ми такого не бачимо. Дуже хотів би подякувати при нагоді нашим помічникам Червоному Хресту. Вони дуже швидко відреагували і вони зараз мають вже в себе інформацію, що Канадійський Червоний Хрест прийняв рішення близько 6,5 мільйонів виділити саме для потреб ліквідації наслідків цієї ракети. Тобто, як вони будуть розподілені, я думаю, ми будемо інформуватися далі, але це буде частково можливо і саме будівництво, закупівля необхідних матеріалів, тобто це, скоріш за все, будемо направляти сюди. Окрім всього іншого, ми плануємо з обласного бюджету все-таки виплатити компенсації тим, хто постраждав, мається на увазі пораненим. От ці 8 осіб і одна особа, яка загибла, я думаю, що ми відповідну виплату одноразову зробимо для того, щоб бо ми маємо так поступати. Думаю, саме головне – це життя людей. Ми за нього досить успішно боролися і маємо, на жаль, тільки одну втрату. І переконаний, що саме цій родині волонтери вже скинулись, вони відновлять і подарують автомобіль, який будемо сьогодні вручати, йому буде на користь, тому що людина має бути відновлена і забезпечена, саме головне. Дуже вдячний, в мене, як слів нема, да. Дуже велика подяка, тому що я інвалід, в мене болять ноги, ходить, якби. А керівництво, як пообіщав наш губернатор, здержав своє слово. Я й не розчитував на такі швидкі сроки.
ну як мені на роботу треба ходити, в мене це, ну хто мене буде возити? Я можу пройти 100 метрів, а далі не пройду, в мене остеопороз ніг і все. Дуже я вдячний. Ну, більше що я можу сказати? Що одне дружину не повернуть. Це б усе таке було. Те, що ми з нею ціле життя копили і на машину, і на будинок, на все, що ми строїлись, у нас за одне, ну, як мгновення не стало нічого. А керівництву я дуже вдячний. Що Ананку, що губернатор, вообще він здержав своє слово. Ну, всім, хто відноситься до цього, хто розділяє горе, я дуже вдячний. А Сміляни, місцеві жителі вам допомагають? Допомагають багато людей і присилають грошову допомогу, і така підтримка. Ну, всі на моє горе відгукнулися дуже позитивно. Дуже. Всі співчувають, всі допомогли.